Вокзал. 30. Давай. День добрый. Добрый. Двигай. Сідай. Гітарджан. Ага. Обережний ага. Дом. Все полагається. Все по-справжньому. Здоров. Скажи, знаю. Напевно, що. Їдете ви безкоштовно. Ну, ви знаєте, коротше, про що. Ну, Віталі, да, Віталі. У вас вокзал, ви там що? На дачу, на електричку. А електрички, вони як часто ходять? Ну, зараз желательно не провтикати. Нібито пробок немає бути оцій порі, так що я думаю, що встигнемо. Поїхали! Перше легке запитання. Скількох козенят обдурив вовк, змінивши голос на мамин? А скільки було? Сімеро, по-моєму. Сімеро козлят було, так. Да. Їх було сімеро. Це була правильна відповідь. Ну хто буде? 50 гривень зароблено. Хлопці, як вас звуть? Віктор. Артем. Вітя і Артем. Добре. А слухаємо наступне легке запитання. Хто з лауреатів Нобелівської премії на своїй найвідомішій фотографії зафіксований з висунутим язиком? Без варіантів. Ейнштейн. Це взагалі тут навіть взагалі і думати нема про що. Правильна відповідь. Все правильна абсолютно відповідь. Альберт Ейнштейн. Давайте усі разом на рахунок три зобразимо цю фотографію прямо в камери. Раз, два, три. Слухаємо наступне легке запитання. Хто під час вистави підказує акторам з короткою пам'яттю їхні тексти? А, сидить такой один в будке полукруглой, пацанный, суфлер, да, называется. Еще в школе часто говорят, что у вас одноклассники в суфлеры записались, когда подсказывают. Це правильна відповідь! Дійсно, суфлер. І ще 50 гривень заробила. Поки що все легко, елементарно. Хочеться пройти легкі запитання для того, щоб потім вже нормально розібратися з пацанами на середніх і тим більше на важких запитаннях. Наступне легке. Скільки ніг у мурашки? Значить так, у пауков було 8. Ну, да. У муравйов щупальцями, лапками не считаємо, правильно? Значить, 3 сочленення по 2 лапки на кожному. Ітого 6. 6? 6. Правильна відповідь! Абсолютно правильна відповідь! Є іще одне легке запитання, поки що без жодної помилки. Слухаємо наступне легке запитання. Викраданню автомобілів якої марки надавав перевагу кіногерой Юрій Дєточкін? Ну, ми можемо судити о тому, що Юрій Дєточкін – це герой якого-небудь совєтського кінематографа. Відповідно, вибір падає всього на кілька марок. Це «Волга», «Запорожець» або «Жигулі». Совєтський. «Запорожці». «Запорожці» вряд ли, да, це не варіант. «Волга»? Ну, давайте «Волга». Будемо говорити «Волга». Правильна відповідь! Ого! Правильна відповідь! Ми закінчили з легкими запитаннями. Усі 250 можливих гривень зараз на вашому рахунку у програмі «Таксі».